Євгенія Пишняк, дизайнерка інтер'єру, надає перевагу мінімалізму та функціональності. Нагороджена сертифікатом консула мистецтва і культури Миколаєва за дизайн інтер'єру школи-інтернату санаторного типу за програмою «Нова українська школа». Доброго ранку! Вітаю в нашій ранковій студії. Сьогодні, як завжди, будете нам допомагати оновлювати наші старі речі за мінімальні кошти, так? Тому що, якщо мені відомо, то все ми десь придбали, близько 100 гривень вийшло, так? Так, все вірно. Ну, сьогодні попрацюємо. Ось у нас такий невеличкий альбомчик. І що нам для цього потрібно? Для нашого декору ми беремо аркуш паперу. Звичайно, робимо розмітку нашого альбому. Беремо декор. Так, давайте якось покажемо, так? Так. Як саме ця розмітка виглядає? Розміточка виглядає так. Що ми робили? Ми виміряли, обов'язково треба виміряти наш предмет, тобто альбомчик. А і так як у нас він трошки закругленими краями, ми додали по одному сантиметру з кожного боку, щоб це була така, ну, як наче обложка, яку можна одягти. Ми підібрали стиль у нас класика, тому нам потрібен буде така ажурна лента, стрічка. Потім ми взяли декоративні предмети, близькі до нашого власника цього альбому. Так, тому почнемо працювати. Так. Виміряли, як його просто виміряти, щоб не заморачуватися, можна сказати так. Просто лінійкою від одного краю зверху до низу. Я думала, просто прикласти і можна обвести. Ні. Так робити не працює. Так, і обов'язково треба додати припуск, ну, хоча 5 мм для того, щоб можна було скріпити края між собою. Так. Так, ну ви бачите, що я їх розмітила, і беремо наш альбомчик, прикладаємо і бачимо, що у нас він йде не до краю. Ну, це ми зробили навмисно, тому у нас є ще все під контролем, так? Це не залишиться так, ви не думайте. І у вас також немає так залишатися. Це наша ідея нашого декору, так. Теж зробили розміточку. Євгенія, ну скрапбукінг взагалі це так і є, як начебто рукодільне мистецтво, яке так по оформленню саме фотоальбомів. Але я дивилася в мережі також багато є, що в техніці скрапбукінгу прикрашають навіть і обгортки для паспорту, там можливо якісь листівки. Чи так можна так? Це... Так, так. Ну взагалі історія лине дуже далеко. Звичайно, вона йде у нас з Європи, з Англії. Здається, 1598 рік. Це початок, коли люди починають нотувати, записувати, тобто поезія, розквіт поезії, тому люди починають робити собі нотатки, записувати улюблені твори, потім, ну, і просто замітки різні робити. І з цього починається наша історія, так? Взагалі йшло все від просто звичайного щоденника. А потім, 1700, не пам'ятаю точно рік, не скажу, відомий автор видає підручну книгу, і ця книга йде з недодрукованими листочками, саме для заміток. Це от перша така, скажімо так, піар-компанія скрапбукінгу, яка почала свою історію. Так, продовжуємо, ми робимо таку обложечку по краям, де ми зробили заміточку, користуємося нашим клеєм. Ой, щось він в мене їде. І робимо таку собі закладочку, щоб ми могли одягти наш альбомчик. Все не так просто, бачите? Ну, звичайно. Взагалі можна, якщо ми просто не підібрали такого паперу, не знайшли, так? Ну, у нас було мало часу, скажімо так, чесно. Не знайшли наш паперчик. Для того, ну, робимо такий карманчик, для того, щоб наш альбомчик сюди зайшов, так? Зробили, хай він підсихає трошечки. Я все тримаю цей альбом. Так, мені просто вже цікаво, хочеться побачити остаточний варіант, як він буде виглядати, тому що цей альбом купувався років так 15 назад, напевне.
Так, і тут треба трошечки. Хотілося б побачити його в новому вигляді, дуже класно було б. Взагалі дуже класна техніка. Скажу так, що стилів, ну як бачите, тут навіть не рівний трошки, але це для нас це не має страшно, так? Значення, так, тому що ми будемо цю частину саме декорувати. Розкладаємо, приблизно ми побачили, скільки нам треба. Ну, я так, на око, а ви, звичайно, якщо око трошки підбите, як кажемо, так, то краще користуватися вимірними приборами, лінійкою, там, ну, щоб все було чітко, тонко, зрозуміло і ясно, так скажемо. Так, перевертаємо, тут робимо те ж саме, робимо наш карманчик. Швиденько. З двох боків, так, щоб воно так, було? Так, звичайно. Взагалі, я ж кажу, якщо знайдете папер більший, ширший, довший, то в цьому немає потреби. Чому? Тому що можна просто листочки завернути з одного боку і вже склеяти, або навіть не склеювати. Тобто, якщо це ну, дуже то велике... буде дуже просто, якщо буде папір саме того розміру, який необхідний. Ми от зараз якраз покажемо, як вийти, так, як вийти з ситуації, якщо папір, він трошки менше за сам альбом. Ну, ось, подивіться, ну так. Так дивишся, ну не гарно, правда ж? Тому починаємо майструвати. Так. Нам потрібна буде стрічка, ну якщо ми зробимо вже так, то нашого шовчика видно не буде. Звичайно, я вже підготувалася, виміряла. І почнемо працювати. Користуюсь двома клеями. Чому? Тому що треба менше об'єму. І силиконовий клей, ну не знаю, чому я його перестала любити. Чесне слово, не знаю, не буду признаватися. Ну, так, у всіх з практикою якось змінюються так, смаки на так. Самі матеріали, як з чим працювати. На все, хай цей клей трішки довше стигне, але ж він прочніший, ну мені більше він подобається. Так? Так, ще раз повторюсь, самої ну, індивідуальної техніки, як виконувати, тобто стилю, немає. Ну, звичайно, їх багато, але... Автори часто, ну, часто дуже не придержуються. Придержуємося чого? Кому належить ця річ? Для чого вона потрібна? Ось це саме ну, є основою такого дизайну. Угу. Так? Саме... Тобто, якщо ви робите своїм близьким, то відходьте від того, що їм подобається, можливо, саме який стиль вони також притримуються в житті, що кольори. Було б їм цікаво. Так. Ну так, звичайно, для підпису або фото ми робимо серединку таку цікаву. Знаєте, для фото, щоб одразу знати, хто господар цього фотоальбому, так можна сюди просто прикріпити так. Або підписати також. Так, ну мені сподобалася ажурна ця. Шаліпта, тому я її. Часто я також бачила, що в такій техніці не лише так обгортку так оформлюють, а й також і зсередини там якось обклеюють. Знаєте, як було раніше якісь такі старі фотоальбоми, де там приклеювали якісь наліпки, можливо. Здається, я навіть таким в дитинстві займалась, мама давала альбоми, ми там розклеювали. Це вже був скрапбукінг? Так, так. Це ж саме він і є. З цього все і починалося, саме з такої історії. Так, ну ми продовжуємо майструвати, показуємо. Дійсно, дуже класно вийшло, так, стиль мінімалізм, так, і, можна сказати, навіть романтичний стиль. Якщо хочете подарувати своїй дівчині, можливо, якийсь фотоальбом, але не можете знайти класне оформлення, можна трошки посидіти десь ввечері, поки вона, можливо, буде спати, пооформляти альбом і таким чином зробити їй класний подарунок, можливо, в майбутньому. А також можна просто не замислюватись, так, пішли, набрали матеріалу, там, на 100 гривень вийшло і навіть залишилось на наступну якусь поробку. Тому ось, бачите, як це можна... І це приємніше, коли подарунок зроблений своїми руками. Я вам дякую за цей майстер-клас. Друзі, запам'ятовуйте, я сподіваюся, ви занотували, що вам необхідно, і творіть, вмикайте уяву, і тоді у вас дійсно все вдасться. Євгенія Пишняк, майстриня, дизайнерка, була сьогодні у нас в гостях.